Всі дизельні генератори розкупили в одному з магазинів Тернополя. Лишилися тільки бензинові, розповідає менеджер з продажу Віталій Валюк. Каже, в салон їх навіть не несуть. Люди забирають одразу з двору. Наступного тижня чекають нову партію генераторів. Зараз на ЗСУ приїжджають хлопці, забирають повністю на Харків, тому що там ні світла, нічого вони забирають. Вони хочуть потужностей, хочуть гроші. І вони зараз 10, 15, 20 волонтери вони забирають. До війни там 30-40 штук, зараз воєнний час і 200 штук. Зараз в наявності генератори потужністю від 2 до 5 кВт, розповідає Віталій. Менеджер каже, обираючи генератор, варто звернути увагу на його вагу. Якщо б мідна обмотка генератора, він не буде важити 5-кіловатний, там 30-40-50 кілограм. Він буде важити приблизно 90-100. 2,5-3 кіловата на мідній обмотці, його буде вага 48 до 50 кілограм. Вони всі працюють, всі вони мають гарантію, але менша видача напруги на резерв. Мідна обмотка згоріла, в завіс перемотав. Цей згорів, все. Аби визначити, якої потужності генератор вам потрібен, треба підрахувати, скільки електроенергії споживають усі прилади, які є в будинку. Крім того, варто пам'ятати, при запуску прилади можуть споживати вдвічі більше енергії, каже Віталій Балюк. На частні будинки, там дехто каже, мені потрібно 3 кВт. Тобто насос, там, телевізор, холодильник, побутові такі речі, котели і так далі. Кожна річ має свою потужність при запуску і коли вона працює на постійному цьому. Бажано все треба рахувати. Лампочка 5, 10, 15 Вт, холодильник там скільки він має і так далі. Є зараз техніка, яка просто не запуститься, їй треба трошки більше току, щоб він виробляв. Саме основний, це дорого, але краще взяти щось потужніше. Тобто мати той кіловат, півтора кіловата запас потужності. Щодо вартості, то ціни зараз стартують від 18 тисяч гривень, каже Віталій Балюк. По цінах, цінова політика від, наприклад, 2,7 кВт до 3 кВт від 17-18 тисяч, і вже вище там, від 20 до 30 тисяч гривень. 5-кіловатні там будуть порядок вище по цінах. Також, каже чоловік, треба враховувати, скільки пального витрачатиме генератор на годину. Розповідає, при максимальному навантаженні 5-кіловатний може споживати до 3,5 літрів на годину. Такий генератор собі для станції технічного обслуговування авто купив підприємець Дмитро Щербина. Нам потрібно для того, щоб працювали два підйомники, компресор працював і так само, щоб було світло. Ми по потужності обирали, основно було, щоб потужність достатньо 5 кВт нам було, наприклад, це 5 кВт номінальної потужності, 5,5 кВт – це максимальна потужність. Ми обирали такий, щоб був не дешевий і по нормальній ціні, бо то, щоб була мітна обмотка нормальна, не алюмінієва. І щоб витримував, щоб нормально працював, по розходу і так далі. Наприклад, 2,7 літра бере, то, в принципі, достатньо. Діана Кочуровська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.